Ля-гы-ля, сірі-гуси, не колотіть води по свата. Не плач, козаченько, не плач, серце не жорець, як я сяду на посаді, прийде серце. В цьому кабінеті проходять всі наші робочі репетиції. Тут ми і слухаємо себе, і слухаємо пісні, які ми записали в фольклорних експедиціях. Ой, ти вишенька, ти черешенька, ой, коли ж ти зросла. Або просто коли треба новий матеріал підібрати чи розучити до якого-то свята, ми збираємося і тут працюємо. Раз, два, і на мене два шага. Раз, два. Співали в колективі в такому фольклорному наших бабусь, називався він «Джерело Слобожанщини». А в 99-му році бабусі, як кажуть, постаріли, багато з них вже перестали співати, і ми вирішили, що нам треба від них взяти цей весь пісенний матеріал, і якщо не ми, то хто донесе до наступних поколінь оці пісенну скарбницю, це пісенне джерело. І ми в 99-му році молодіжний колектив створили, довго думали, як його назвати, ну і назвали «Горлиця». Ой, да накопала, та ще й наїбана. Щепле нове, нове.
Автентичні пісні – це пісні, які притаманні даній місцевості. Ну, якщо в широкому смислі, то це Слобожанщині, а так це наші тут Харківські області. От якраз тут і відчувається те, що ми живемо на кордоні з Росією. Багато російських слів і манера така чуть не західна українська, там своя манера співу. Ой, ти місяцю, я зіронька ясна. Ой, ти парома, я дівонька красна. Проводжує нас від колиски до могили. І тому перші колискові пісні, які і ми співаємо, і вже дітям передаємо своїм, і навчаємо дітей. І обрядові, і ліричні, і весільні, дуже багато весільних пісень, які ми хочемо відтворити. В молодіжному лагері, ще коли училась в університеті. І ми їздили там, ну, якби в європейський лагер. Я їм заспівала пісню весільну нашу, йшла Марійка. Вони запропонували перевести слова цієї пісні, щоб ближче стало зрозуміло. І кохалися, як ті голуб'ята, розійшлися, як ті сиротята. Кохалися, як зерно в горісі, розійшлися, як туман по лісі. Ну, тільки в українській пісні можна так сказати. Ой, вербице, та й пораже тобі. Наш колектив – це тільки позитив, це тільки гарні враження, гарні почуття. І мені цікаво, які ж ми будемо, як будемо бабусі. Ну, думаю, ні, так старіти ніколи не будемо, будемо завжди такі молоді і красиві. А я молода на позаку. Запросила, а я молода хлопця запросила. Хлопця я запросила я. Хлопця запросила я. Він носа дерезко споглядає. Він носа дерезко споглядає. Не цілує, не милує і не пригортає. Не цілує, не милує і не пригортає. Так, були вибори, були конкуренти. Да. Достойні. Тому це ідея дівчат була. От давайте отак ми поїдемо в тил конкурента і там покажемо, на що ми здатні. То я підтримав цю ідею, ви знаєте, і дівчата мені допомогли, звичайно, в цьому. І я їх люблю. Це просто, ви знаєте,
Це не просто слова, я б навіть це в мене написано, ось то тут, дивіться. Я їх дійсно люблю. Несе в собі дуже багато енергетики. І ось у нас був випадок, ми співали на ВДНХ в Києві, це був 2007 чи 2009 рік, я вже не пам'ятаю. І був дуже великий концерт, ми цілий день були зайняті, коли прийшли до своєї експозиції Харківської області, ми дуже стомилися, роззулися, сіли на траву, це було літку. І розмовляли, а потім почали співати свої пісні. І біля нас зібралося дуже багато глядачів, які стояли і все повторювали. Ми закінчили одну пісню, а вони просили ще. І так ми співали близько години. І це ніхто не збирався розходитись. Ця енергетика від нас і від них, вона переплилася. І це було просто якийсь тріумф народної української пісні. Создатель всього миру, всього світу, всього миру, всього світу, хазяїну многая літа, многая, многая, многая літа, многая літа. Нашому селу многая літа.